викрутився Грицько Бойко. Учитель у класі питає Миколу: «Чому ти 2 дні не приходив у школу?» «Та я позавчора йшов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж 2 привела лікарів. Так то ж позавчора, а де був учора?» «А вчора, якраз біля вашого двору, до школи йдучи, я із лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився».